Григір Хата. Пісня присвячена народному герою Григору Хаті. Постави діагноз Тимошенко, не побоїться він і президента. Вилікує нинішню владу, приведе все суспільство до ладу. І це все Григір Хата. Бавиться з Богом, лікує усе, лозує з усіх, зневажає людей. Сексист і расист, і взагалі мізантроп, та всі люблять його. Від народний герой, чубати герой, Григір Хата, як колодавець легкого металу, єпископ і вождь, норі і фрай, не видасть тебе, олігарху на поталу, брешуть усі, тож і ти розумай, а наш герой, Григір Хата. Синік і скептик, в нього страху нема, і здолає усе, бо в нього ціль лиш одна. Хворе суспільство цілити сповна, бо не хворих усіх порятувала війна. Нас лікар є, Григір Хата, кульгає від болю, болить в нього нога. Якщо хворих не бачить, його збирає нудьга. Відвертий і щирий, то ще наркоман, його хата не з краю, бо він сам. Григір Хата, якщо тебе все дістало, то ти не один. Благо вставай, тобі дадуть вік один. Якщо болить тебе душа, тобі не по собі. Лікар чубатий допоможе тобі. Григір Хата,